Після реставрації Восьмий причал повернув собі статус одного з найкрасивіших місць Миколаєва. Городяни люблять цей куточок на березі ріки Південний Буг. Тут тобі і зелений парк, і вода, і свіже повітря, і культурна програма, зокрема концерти і фестивалі. Закінчення весни на Восьмому причалі відсвяткували великим україно-китайським фестивалем Poetic Dragon Boat Festival, що був присвячений збагаченню знань про іншу культуру. Це був сплав на китайських човнах-драконах, байдарках та яхтах, а також майстер-класи та поетичний слем, а ще рок-фестиваль. Взагалі все почалося з іншого взагалі гурту, це був гурт Emotion, там грала Віка та Яна. Але вони думали, що це все несерйозно, і напевно так і було. І потім приєдналися до них ми з Єгором. І ось нашому гурту вже 3 місяці, ми виступаємо, ми шукаємо якийсь новий звук. Ми хочемо дарити людям радість. Так, у нас є власні пісні. І якраз скоро літо, більше вільного часу, тому ми думаємо якраз вільний час присвятити запису наших пісень, які ви скоро зможете почути. Минув лише рік з моменту відкриття Восьмого причалу у Миколаєві. Але для мешканців міста він встиг зайняти особливий куточок у серці. Це місце для розваг молоді, для зустрічі закоханих та для відпочинку з сім'єю. Тут люди можуть випити горнятка кави, провести час з друзями на пікніку, помилуватися краєвидами під гарну музику, що звучить тут звідусіль.